Дмитро Божик займається рукопашним боєм із 7 років. Виступав на чемпіонаті світу. Говорить, вже має власну тактику ведення бою. Коли я виходжу на поєдинок, мені завжди тренер говорить, щоб я спочатку бив ногою, а потім руками. Коли тільки поєдинок починається, противник на тебе нападає, ти його зустрічаєш ногою, і потім він вже блок в нього не такий сильний. Василина Оласюк зі Старокостянтинова займається рукопашним боєм з 9 років. Поєдинок зі своїми суперницями на змаганнях зараз оцінює так. З ким я билася, в них є своя тактика, теж якби сильна, але вони мало ставили захисту, то їх можна було пробивати. Я постійно б'ю правою, лівою і боковий в дозі. Катерина Шпріюк сьогодні посіла перше місце у своїй віковій категорії 10-11 років. Розповідає, цей вид спорту допомагає їй краще розвиватися. Мені не подобаються танці, мені не подобається щось таке, а я люблю, щоб було щось цікаве, енергічне. До рукопашного бою я ходила на карате. Туди мене завів мій дідусь, і сюди також мене завів мій дідусь. Там дуже рідко змагання проходять, і не так активно проводяться тренування, як тут. Хмельничанин Володимир Яворський виступає на змаганнях в категорії юніори. Зараз він кандидат у майстри спорту. Не перший раз виступаю на таке змагання, тому знаю, до чого готуюсь. Техніка – це ножка плюс ручка. Я за цим завжди виграю. Олександр Школьник на цьому чемпіонаті отримав звання майстра спорту України з рукопашного бою. Зараз хлопцю 17. Говорить, до цього моменту йшов 12 років. Займав чемпіон світу з козацького довбою, займав чемпіона Європи з конг-сао, неодноразовий чемпіон України по рукопашному бою та інші. Я хочу сказати одне, що треба недооцінювати свого суперника, бо кожен суперник може бути сильний по-своєму. Додає, також особливої тактики ведення бою немає. Головна запорука успіху – постійні тренування. Заступниця головного судді змагань Олена Осідлєвич говорить, на чемпіонаті також відбувається відбір у збірну області з рукопашного бою. Збірна виступатиме на чемпіонаті України, який відбудеться 6 березня. Учасників багато. Це і спортсмени до 10 років, діти, які змагались вчора окремо. Сьогодні до обіду в нас змагаються юнаки. І після обіду ми очікуємо поєдинки серед юніорів та дорослих спортсменів. За словами Олени Осідлєвич, чемпіонат в цьому році був розділений на 2 дні у зв'язку з дотриманням карантинних вимог. Також, додає, всі учасники змагань попередньо здавали тест на COVID-19. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.